є місце, коли де чоловіки червоніють. Це кіоски, в яких продаються жіночі журнали. Тому що там на пленках таке написано. Ми в одному такому журналі прочитали, що середньостатистичний, точніше, статевий акт триває 27 фрикцій. Ну, по-перше, середньостатистичний, по-друге, хто рахував? Ми рахували, все время збиваємося. Ми намагалися перевірити. Ми вирішили написати на цю тему вірш. Але це не пошлий вірш, тобто діти, це вірш про літаки. Називається він «Міг-29». Ти це знаєш сама. В світі правди нема. Але іншого світу де взять? Ти залишилась з ним. Хоч він «Міг-27», коли я «Міг-29». Як, коли і чому ти скрилась йому і душею поринула в морок? Ти казала усім, що він «Міг-27», а тобі це було як 40. Але я не втечу, не віддався плачу, не полину з птахами у вирій. Маю думку просту, я знайду собі ту, саме ту, ту 134.